Добрий ранок, церква. Господь дарував нам прекрасний ранок сьогодні. І я хотів би кілька думок і Слова Божого поділитися з вами. Дії святих апостолів Лука, який супроводжував Павла, був його другом, був його особистим лікарем, він записав такі слова. 18 розділ буду читати з 9 віршу. «Сказав же Господь Павлові у видінні вночі, не бійся, але говори й не мовчи, бо з тобою ось я, і на тебе ніхто не накинеться, щоб тобі заподіяти зло, бо я маю в цім місці багато людей». І позастався він рік і 6 місяців, навчаючи в них Слово Божого. Справа в тому, що апостол Павло пережив гоніння, йому було страшно, його били камінням, він чуть не загинув, і в нього був страх. Апостол Павло не був суперменом, в нього так само були почуття, в нього так само були якісь страхи, якісь переживання. І Господь, як наш творець, як наш конструктор, він бачить наше серце. Він просканував апостола Павла і побачив, що у нього є в серці страх, який заважає йому служити, який заважає йому проповідувати Слово Боже. І Господь приходить і приносить свою потіху. І він говорить, не бійся, але говори, не мовчи, Павло, не мовчи, Бог тебе призвав на це, не мовчи, не бійся, говори. І Господь дає свою обітницю. Коли Бог колись посилає, Бог каже, я буду з тобою. Так само Бог послав Авраама, Бог послав Моїсея, Бог послав пророка Єремію. Він каже, я буду з тобою, щоб тебе захищати і щоб підкріпляти тебе. І ви знаєте, оці слова, це Боже Слово, воно зцілило душу Павла. Зцілило і підкріпило його. І Павло почав проповідувати. Він залишився в цьому місці, він залишився на рік і 6 місяців, навчаючи в них Слово Боже. Ці слова потіхи хай будуть для нас, тому що Бог, так само як до Павла він говорив, так само Бог і наш конструктор, наш творець, він наш отець, наш Бог, він наш лікар, він знає нашу душу, він пастир добрий, і Давид пише, пастир добрий, який підкріпляє душу мою. І хай Слово Боже підкріпляє вашу душу на цей день. Чи якісь страхи, якісь переживання, чи те, що ми не розуміємо, те, що заважає нам шукати Бога. Нехай Господь підкріпить нас і благословить нас в цьому дні. Хай Бог благословить.